кожному вакцинованому пенсіонеру по смартфону. Нещодавно президент України пообіцяв, що люди в віці зможуть отримати безкоштовно смартфон від держави. Ми вирішили дізнатися, як самі пенсіонери ставляться до такого нововведення. Пані Лідія вакцинувалась, проте свою 1000 гривень не отримала, бо немає смартфону. Та й не хоче. Каже, краще була б можливість витратити кошти на комунальні послуги. Я ще цього не взяли. Хай лучше нам, щоб зарплата, ось не за зарплату, а пенсію додають. І щоб цю гроші дали, щоб ми ось за воду заплатили, за комунальні послуги. Такої ж думки і Станіслав. Отримати смартфон бажання немає, та й вакцинуватися не збирається. Мені вже багато років, мені більше 80. От тому я не хочу. Більше 80 років мені. Втім, є й пенсіонери, які під задоволенням отримали безкоштовний смартфон від держави. Пан Валерій має уже 2 гаджети, але отримати 3-й хотів би. Така ініціатива президента йому подобається. Добре, добре. Для забезпечення вакцинації, щоб був у людей стимул такий, і ця 1000 на квиточки, на ліки, і навіть цей смартфон, це все-таки люди думають, що от я провакцинуюсь і от отримую телефон. Іван також має смартфон, тож зазначає, є багато інших проблем, куди було б краще направити кошти. Якщо чесно, в мене є, але якщо його нікуди їх витрачати, то хай видають, зразу на військо хай дають. Літнім людям хай краще він добавить по 1000 гривень пенсії. Особливо в сільській місцевості. Тому що вони там смартфонами 90% не вміють ними користуватися. Зазначимо, що більшість пенсіонерів вірять, що отримують безкоштовні смартфони. Нас зацікавила й думка молоді щодо цієї ініціативи президента. Уродженець Алжиру, який мешкає в Україні та має тут сім'ю, також за те, щоб пенсіонерам допомогли матеріально. Що йому можу сказати з моєї сторони, навіть що я бачу, як чоловік, як іноземець, дивлюся на тут людей. Їм не потрібна телефона, їм потрібно допомогти і повищити зарплату. Це не їм, навіть їм даєш, я бачу, моя жена тут в Україні, її мама, ти їм даєш мій телефон, наприклад, вона повинна його використовувати, не вміє, особливо старі люди, вони не вміють, а їм повинен повищати зарплату. Продавець-консультант Микита стверджує, зараз пенсіонери все частіше купують гаджети. Багато людей літнього віку звертаються до них за допомогою. Останнім часом, до речі, збільшились покупки саме пенсіонерами смартфонів, тому що зараз йде такий час, що усе більше сервісів, усе більше навіть і комунальних якихось послуг вже йдуть через смартфони. У магазині розповіли, який ж смартфон краще обрати пенсіонерам. По-перше, це повинні бути прості в експлуатації. По-перше, по-друге, звісно, у бренду. І по-третє, універсальні, щоб підійшли під різні задачі. Проте економісти вважають, витрачати бюджетні кошти на смартфони недоцільно. Як на мене, краще оті кошти використати для продуктових субсидій і допомогти людям вижити в ті непрості часи. Тож більшість вважає, що смартфони не завадять. Але підвищення пенсії або матеріальна допомога для пенсіонерів наразі важливіша. Ангеліна Маліновська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».